з нагоди Міжнародного дня музеїв у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї влаштували археологічні майстер-класи, тематичні лекції та екскурсії. Заходи відбувались у залах, що не постраждали, та на подвір'ї. Виконувачка обов'язків директора музею Ельвіра Єлізарова розповіла кореспондентам Суспільного, що працівники закладу повертаються до роботи, а основним планом на найближчий час є відновлення приміщень після ворожих обстрілів минулого року і нещодавнього прильоту 27 квітня. У нас сейчас план, самое главное, восстановить нашу экспозицию. Это непростое дело, это деньги. Вот. А вот сейчас только замена окон стоит 4 с лишним миллиона. Это же деньги эти откуда-то должны взяться. Это все такое достается, как бы можем говорить, непросто. Один з тематичних заходів з історії міста Миколаєва вела провідна наукова співробітниця музею Тетяна Гупська. З 1789 року ми Миколаїв, ми миколаївці. Ну і тут треба по правді, я обіцяла вам. 1924 рік життя пішов, ой, божечко, не дано чомусь згаданий, засновник радянської держави Ленін. І на честь нього наше місто перейменували. Спокійно. Вірно-Ленінськ. Вірно-Ленінськ. Ми називалися вірно-ленінцями. Да. Ну, дякуючи Богові. Але мені здається, що святий Микола там все ж таки, да, він надав найбільшу допомогу. І ми залишаємось Миколаєвом. На подвір'ї музею влаштували майстер-клас з основ археології для дітей. Я сьогодні допомагала співробітниці музею та моїй тьоті допомагати і проводити екскурсію дітям по археології. Я сама була теж на розкопках, знайшла чорнолакову кераміку. Ми брали лопати і розкопували. Ми знайшли вазу і її зібрали. І це мені дуже сподобалось. Це так було прикольно. Мені тут дуже подобалось. Хочу ще побувати з класом, тому що із-за обстановки тяжело з класом побути в таких місцях. Желаю перемоги, щоб все було хорошо. Взагалі, я вважаю, що сучасні музеї для дітей особливо мають бути інтерактивними. Тобто це не стенди, це не лектор-екскурсовод з указкою. Це має бути те, що дитина може сама спробувати, помацати, почистити, прикласти одне до одного. Ну, власне, те, що ми зараз спостерігали на цій екскурсії. Я вже був на розкопках. Ми там копали і знаходили маленькі рештки всяких посудин. Мені б хотілося бачити музей не до війни, тому що до війни він був дуже гарним і тут все розквітало. А зараз тут вікна розбиті і це дуже важко його так бачити. Ну, я дуже чекаю перемоги і обов'язково зі своїм класом прийду в музей на нову експозицію. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.